Кривий Ріг був замінований від А до Я. Його б не взяли в апріорі. Але буквально, бля, за два дня всі проводики були обрізані. Ніякої зради не було, ніякої зради немає. Зрада – це слово для сепаратистів. Вони от зраджують себе і свою державу, позорять на весь світ. І коментувати простій цивільній людині про те, що заміновано у нас, сидячи в другій області, це є неможливо і абсурдно. Де заміновано, що заміновано, знають тільки військові. І там у нас, я вам хочу сказати, все в повному порядку. І ніхто нічого не знімав, я запевняю. І кожний напрямок, як вірно сказати, укріплений усіми можливими фортифікаційними, збройними засобами і засобами захисту на 100%. І цей коментар, я вважаю, це просто недолугий, тому що ну, не може людина знати, що в нас відбувається. Я запевняю, що вони виконують, хлопці, я їх особисто знаю, спілкуємося ми майже кожного дня. Вони виконують свою роботу дуже-дуже якісно. І що жодного засобу не було знято з тої території, де є погроза просування цих організмів, так би так. То я вас запевняю, ми надійно захищені.